Нехай зворушить тебе страждання збірком людей. Ми усвідомлюємо, що воно спричинене гріхом. Людцем і української страждав невиновно через численні гріхи інших людей та через своїх власних. Також і нині зло та гріх стається панують у серцях свідків сучасників і на нашої землі теж. Гріхи аборти, вияньства, корупції, розлучень, ненависті, брехні, насильства, жадоби, розпусти, несправедливості, легковаження слабкими та бідними. Вони такі численні. Багато людей відкинули Бога, бо живуть так, як ніби Бога немає. Бо Він не є любов. Ніби Він не є любов. Також і на нас самих лежить провина і гріх. О Матір Милосердя, виблагай нам у Бога благодать милосердя і прощення. Випроси благодать навернення і християнського життя. Вимоли дар християнського примирення на землі українській. Виблагай для нас насамперед ті благодаті, які в одну мить можуть перемінити людські серця, які приготують і зміцнять такий жаданий мир. Царице миру, молися за нас та обдаруй світ і нашу Україну миром, що збудований на правді, справедливості і християнської любові. Понад усе, принеси нам удар мир духовний, аби царство Боже могло зростати у спокої та злагоді. Не відмовляй у своїй опіці, не вирюючи від тим усім, хто перебуває у тіні смерті. Чини, аби й для них зійшло сонце істини. Зроби так, щоб разом із нами вони повторювали перед єдиним Спасителем ці слова. Слава Вовишній Богу, а на землі мир людям доброї волі. Випроси для нас відвагу проголошувати всім Євангеліє Твого Божественного Сина. Смиренно Тебе просимо про благодать, єдності між усіма, хто визнає Твого Сина як свого Спасителя, аби настала одна вівчарня і один пастир. Також покірно присвячуємо Тобі, кохана Мати і Царице, Твою улюблену Росію. Вона посідає особливе місце у Твоєму непорочному серці. Оточи її своєю материнською опікою. Обдаруй свят, ту церкву Боже миром і свободою. Стримай хвилі нового поганства і матеріалізму. Зміцни у серцях віруючих любов до чистоти, практикування християнського життя і апостольську ревність, аби могло зростати число слуг Божих та примножувалася їхні заслуги. Подібно, як серцю Твого Божественного Сина були присвячені церква і все людство, яке в ньому покладає свою надію, аби він став для всіх невичерпним джерелом перемоги і спасіння. Так і присвячуємо себе назавжди Тобі, Твоєму непорочному серцю, о Мати і Царице наша, аби Твоя любов і опіка забезпечили перемогу Царства Божого, і щоб наша Україна та всі народи, примирені між собою та з Богом, Тебе благословляли і прославляли. Амінь.